Який наземний безпілотник працює в ООС? За скільки злили документацію Нептуна? Як КБ «Південне» вдосконалило міномет? Що спільного БТР «Патрія» та «Росомак»? Чия армія замовила боєприпас «Камікадзе»? Та з ким казахи відкрили патронний завод? Збройні сили України посіли 27-те місце зі 138 країн світу і 9-те з 50 європейських держав. Про це стало відомо зі щорічного рейтингу Global Firepower, який визначається за 55 параметрами. Його лідерами стали армії США, Росії, Китаю, Індії та Японії. Цим починаємо блок зброярських новин України за тиждень, що минув. Президент Володимир Зеленський присвоїв почесні найменування 3 бригадам, сформованим на початку війни 2014 року. 53-й – князя Володимира Мономаха, 54-й – гетьмана Івана Мазепи, а 59-й – Якова Гандзюка. До речі, на кордоні з Угорщиною у місті Берегове розташується частина десантно-штурмових військ. Це стало зрозуміло з оголошення в системі публічних закупівель «Прозоро» тендеру на будівництво пункту постійної дислокації військової частини А-2582. Роботи з планування здійснює Центральний проєктний інститут Міністерства оборони України. На «Мотор Січ» почали випробування навчального літака УТЛ-450, створеного на базі Як-52. Для перевірки двигуна, інших агрегатів та систем запросили льотчиків Харківського аероклубу. Машина має турбогвинтовий двигун АІ-450С та 5-лопатовий гвинт МТВ-5, завдяки яким розганяється до 350 км за годину. Виробник пропонуватиме літак Міністерства оборони України для підготовки військових льотчиків. СБУ затримала жителя Сєвєродонецька, коли той намагався передати представникам ФСБ Росії секретну технічну документацію ракетного комплексу «Нептун». З 2018 року він налагоджував контакти з військовослужбовцями, які мають доступ до інформації з грифом секретності таємно. Саме за ці дані агент запропонував їм $400, а сам мав отримати від росіян 10 тисяч зелених. До речі, у конструкторському бюро «Луч» повідомили, що серійне виробництво комплексу «Нептун» може початись наступного року. Конструкторське бюро «Південне» запатентувало безшумний мінометний постріл. Маскувальна дія забезпечується шляхом блокування продуктів згоряння метального заряду всередині корпусу набою завдяки поршню. Мінометний безшумний постріл виконано роз'ємним. Він має в своєму складі бойову частину, метальний заряд, хвостовик, споряджений стабілізатором та поршень з опорою. До речі, наприкінці минулого року українська бронетехніка імпортувала з Чорногорії по 10 тисяч підривачів та зарядів для мін М-80 на більш ніж $600 тисяч. Львівський бронетанковий завод передав військовим 4 танки Т-64 і пару Т-72. Так, завершено контракт із Міністерством оборони України під державні гарантії. Оновлені бойові машини отримали сучасні засоби навігації, кращий радіозв'язок, вдосконалений захист і озброєння. Директор заводу Віктор Андрощук повідомив, що зараз конструкторсько-технологічне бюро освоює ремонт і модернізацію панцерників Т-80, ремонтно-евакуаційних машин БРЕМ-2 та броньованих тягачів БТС-4. Цього тижня і Київський бронетанковий завод оновив парк техніки Збройних сил України. Військовим передали 9 бронетранспортерів БТР-80. Ці машини пройшли плановий регламентований ремонт, отримали сучасні засоби зв'язку та навігації, а також нові 29-дюймові покришки українського виробництва. Підприємство мало завершити контракт торік восени, але через додатковий обсяг робіт та перебої з фінансуванням програми державних гарантій виконання робіт було затримане. У мережу виклали нове відео з українським роботизованим спостережно-вогневим комплексом «Мисливець». На Донбасі РСВК М2 виконує завдання з бойовим модулем, озброєним НСВТ. На зйомках видно ураження позицій ворога на відстані 1420 метрів і ближче. Радіус керування платформи – 1,5 кілометра, але він може бути збільшений до 4. Безпілотник вже не перший рік випробовують на Сході. Про це розробники заявили нам ще на виставці «Зброя та безпека-2017». Інспекція з питань озброєння Міністерства оборони Польщі веде перемовини щодо придбання самохідних мінометів М120К «Рак». Купити хочуть 2 ротних комплекти для новоствореної 18-ї дивізії та 19-ї бригади за більш ніж $127 мільйонів. Що це за машини і до чого тут фінський бронетранспортер «Патрія» – дізнаєтесь за мить.
ці 120-мм міномети на колесах Польща може отримати до 2026 року як доповнення до великого контракту на 64 раки. Їх і не тільки наш сусід взяв на озброєння на базі бронетранспортера під назвою KTO «Росомак». Усе почалося 15 квітня 2003 року з підписання з Фінляндією угоди вартістю $1,3 мільярди на ліцензійне виробництво бронетранспортера Patria AMV XC360P з колісною формулою 8х8. У 2004-2013 Польща мала виробити для себе 690 одиниць, а до 2018-го загалом отримати майже 9 сотень. Також виробник здобув право на експорт машини без будь-яких обмежень до 2023 року. Крім того, до 2052 року власники ліцензії можуть займатися технічним обслуговуванням бронетранспортерів «Росомак». Військо польське отримало мінімум 15 версій бронетранспортера «Росомак». Це БТР з дистанційно керованим бойовим модулем, бойові машини з птурами, машина технічної допомоги, вогневої підтримки, інженерної та хімічної розвідки, командирська, інженерна, навчальна і медична машина. Також 2 версії розвідувальних машин, носій мультисенсорної системи розвідки та спостереження і, звісно, 120-мм міномет РАК-К, з якого ми починали сюжет. Польський базовий бронетранспортер отримав шасі, гальма та систему управління від броньованої модульної машини Patria AMV. Для фінської армії у 2000 році її розробила місцева компанія. Перший прототип озброювався баштою GDLS з 30-мм гарматою ATK Bushmaster. Далі кожна версія для інозамовників мала якісь свої особливості. Польська оснащувалась двомісною італійською баштою Otto Melara Hitfist 3P з гарматою ITK МК-44 на 30 мм. Також могла озброюватись бойовими модулями Denel LCT-30 та Rafael RCWS. Для Чехії Patria та Rheinmetall у 2005 році запропонували версію з двомісним модулем І-49. Південно-Африканська республіка отримала модифікацію під назвою Bargus, що озброювалася бойовим модулем MTC з 30-мм автоматичною гарматою Denel GA-30. Шведський варіант AMV під назвою Pansarterjongbil 360 отримав додаткове бронювання корпусу та позбувся можливості плавати. Об'єднані Арабські Емірати замовили партію з баштою Patria Nemo, а також модулем від радянської БМП-3. Ще серед замовників фінського бестселера – Австралія, Хорватія та Словенія. Ця машина є глобальним лідером серед машин з колісною формулою 8х8. У нас є 7 країн-клієнтів, які підписали контракти на придбання близько 1600 одиниць. Це фантастична комбінація захисту, мобільності та вогневої потужності. Маса базового зразка складає від 16 до 27 тонн. Екіпаж від 2 до 15 бійців. Доступні 2 версії дизельних двигунів на 480 та 543 кінські сили. Максимальна швидкість суходолом 100 км за годину, а водою – 10. Запас ходу – до 850 км. Ми раді ще одній можливості, адже Японія обрала Patria як один зі зразків кандидатів для майбутніх потреб з новими можливостями. Зараз програма на стадії випробувань і забере приблизно рік. Наступні заходи будуть проходити вже в Японії. У 2016 році Patria завершила розробку нової платформи AMV XP, яку вперше презентувала 3 роками раніше. Максимальна вага доведена до 32 тонн, а маса корисного навантаження може досягати 15. Машина озброєна базовою баштою польської версії Otto Melara, а також ПТРК Rafael Spike. Крім того, для австралійського тендера спільно з BAE Systems Hägglunds створено версію БТР AMV-35 з двомісною баштою і 35 від БМП CM9035 МК-3. Машина не плаваюча, проте паралельно компанія працювала над поліпшеною 28-тонною версією. Офіційно AMV-28A з безлюдною баштою Kongsberg MCT-30 та бойовим модулем Protector M153 OWS презентували на виставці IDEX 2017. Наш контракт з Австралією на виробництво 400 бронетранспортерів Patria є найбільшим. Але також ми беремо участь у кількох інших програмах. Наприклад, у Східній Європі країни потребують апгрейду техніки, аби отримати чогось нового для їх армії. Тобто ми тримаємо носа за вітром. Усі ці зразки походять від шестиколісної машини перевезення особового складу серії XA. З 1984 року було вироблено 1000 таких шестиколісних броньовиків для десятка країн. Зразок навіть повоював у Афганістані.
Якщо ти маєш справу з цією машиною вперше, то дуже швидко відчуєш, що вона комфортна та легка в керуванні, майже як сімейний автомобіль. Ми не вважаємо, що у війнах майбутнього будуть приймати участь переважно важкі та дорогі машини. Зараз ми вивчаємо нижчу нішу зразків також. Я кажу про більш легкі машини, більш ефективні, наприклад, 6х6. Ми продемонструємо наші напрацювання в цьому напрямку вже скоро у Парижі влітку. Це був натяк на те, що стенд компанії «Патрія» на зброярській виставці «Євросеторі» 2018 здивує новинкою. Нею стала «Патрія 6х6» із бронезахистом 4-го рівня за станагом НАТО. Ми випробували цю машину як у зимових умовах, так і за дуже спекотного клімату. Випробування тривають. І це враховуючи, що багато систем та технологій перейшли на 6-колісну версію з 8-колісної, на якій вони добряче були перевірені за багато років. Хоча, звісно, машина отримала і свої новації. 29 січня 2020 року міністри оборони Фінляндії та Латвії підписали угоду про спільну розробку БТРа нового типу для армії обох країн на основі платформи з колісною формулою 6х6. Перший зразок очікують наступного року, а далі до 2030-го відбудеться постачання. Скоро й інші країни, напевно, не забаряться із замовленнями. Компанія JJV спільно з Raytheon і Lockheed Martin випустила перші універсальні керовані ракети Javelin F Model. Тепер із ними бійці не потребуватимуть боєприпасів різного призначення. Ракета з універсальною бойовою головкою має зменшену вагу і пробиває сучасну та перспективну броню. Так починаємо новини зброї і техніки світу. У Казахстані запустили першу чергу виробництва стрілецьких боєприпасів Steel Factory. Проєкт дозволить задовольнити потребу в патронах усіх силових відомств республіки, а також розширити експортний потенціал. Активну участь у створенні казахстанського патронного заводу взяли фахівці українсько-британської інженерингової компанії «Стілетто». Нагадаємо, у 2016 році ця компанія пропонувала Україні побудувати такий завод не дорожче, ніж за $110 мільйонів. Компанія з бронювання техніки «Інкас» показала відео свого захищеного пікапа «Хорнет». Судячи з габаритів, він побудований на базі Toyota Land Cruiser 79 та має захист за натовським стангом рівня 2. Дизельний двигун об'ємом 4,5 літра має потужність 195 кінських сил та живиться пальним із 2 90-літрових баків. Екіпажу з 4 бійців пропоновано низку опцій, серед яких сучасні засоби зв'язку та навігація, кілька видів освітлення за військовими стандартами, колеса Run-Flat тощо. У Білорусі 140-й ремонтний завод розробив та випускає броньовану ремонтну евакуаційну машину «Брем» на базі танка Т-72. На надгусичних полицях розташовано електрозварювальний апарат з дизель-генератором, пару гідравлічних ручних домкратів вантажопідйомністю по 30 тонн кожний, а також зовнішні паливні баки. 840-сильний двигун дозволяє 42-тонній машині евакуювати техніку до 50 тонн та знімати агрегати до 12. Тут передбачена турель під НСВТ та 8 пускових для димових гранат. До речі, днями росіяни передали армії Білорусі третю партію з 5 модернізованих танків Т-72Б3. Компанія Hyundai Heavy Industries спустила на воду 4-й фрегат FFX-2. Судно з бортовим номером 822 передадуть до ВМС Республіки Корея наприкінці наступного року. Наприклад, за 1-й, 2-й, 5-й і 8-й зразки серії відповідає ДЕУ Shipbuilding and Engineering. FFX-2 мають водотонажність 3650 тонн та можуть розвивати швидкість до 30 вузлів. Фрегати озброєні вертикальною пусковою установкою типу AVLS та 8 протикорабельними ракетами SSM-700К. Ізраїльська армія замовила новий тип баражуючого боєприпасу Spike Firefly. Він побудований на базі розвідувального дрона та має аналогічне компонування, до того ж несе боєголовку. У Цахалі він позначається як МЕОС. Завдяки тяговим гвинтам вертолітного типу дрон може впевнено працювати у мегаполісі. Компанія «Рафаель» відносить 3-кілограмову бойову частину новинки до лінійки ракет Spike. Розгортається зразок за кілька секунд. Керований з планшету, діє за будь-якого освітлення та повертається автоматично після виконання місії. 5 травня на підприємстві австралійського підрозділу корпорації Boeing презентували перший дослідний зразок реактивного безпілотного літального апарату Loyal Wingman. Його створили за програмою ВПС Австралії для взаємодії з пілотованими бойовими літаками в рамках системи Boeing Air Power Teaming.
Він може працювати автономно чи керовано з винищувачів F-35 та FA-18, літака РЕП і A-18G, патрульних та літаків керування Боїнг. Застосовується для розвідувальних ударних місій для встановлення перешкод або як хибна ціль. Випробування безпілотника довжиною 11,7 метрів із дальністю польоту 3700 кілометрів заплановані на кінець року. Цими днями авіаційні військові вироби російського виробництва активно тягне до землі. 7 травня в окупованому Криму поблизу Джанкоя жорстку посадку поруч з житловими будинками та заправкою здійснив вертоліт Мі-35. В результаті 3 військових отримали травми, один з них помер у шпиталі. 8 травня поблизу міста Хошіарпур в полі розбився винищувач Міг-29 UPG військово-повітряних сил Індії. Пілот встиг катапультуватися. Цьогоріч це вже друга катастрофа індійського винищувача, придбаного у Росії. Важко уявити, що могло б статися, якби Москва не відмовилася від параду перемоги. Наступного разу дізнаєтесь про танки української армії. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. Побачимось за тиждень.